Лисиця в курнику по-закарпатськи. Землями місцевого заповідника, в якому живуть рідкісні тварини, вже багато років розпоряджаються мисливці. Про масове браконьєрство знають і районні чиновники, і лісники, і активісти. Але вдіяти нічого не можуть. Чому? Розбиралися наші кореспонденти. Карпатський біосферний заповідник – найбільший природоохоронний центр України. У 2009 році без будь-яких погоджень з владою Рахівського району облрада передала майже 2 тисячі гектарів земель у користування товариству мисливців і рибалок «Грінвуд» в оренду на 25 років. Землі Карпатського біосферного заповідника надані товариству «Грінвуд» незаконно. І тому ми звернулися відмінити це рішення, оскільки будь-яке полювання – мисливське господарювання на природно-заповідних землях є незаконним. І поки районні чиновники домагаються скасування цього рішення, у заповіднику ось уже 8 років орудують браконьєри, стверджують активісти. У 2015 році зафіксовано було, де голова товариства і заступника цього Шемоту і Шіліка було зловлено на браконьєрстві з незаконною зброєю і упольовано дика козуля. І по сьогодні справа не пішла в суд чомусь. Факти незаконного полювання не раз фіксували і лісники, але в обласному управлінні лісового господарства їх ігнорують. Не поспішають повертати свої землі і в самому заповіднику. Кажуть, серйозних порушень з боку мисливців не зафіксували. Були, по-перше, самовільні рубки. Браконьєрство – це один випадок був, ну і самовільні рубки були. Причину такої лояльності пояснюють активісти. Причина в тому, що, по-перше, керівництво ТМР «Грін», заступник керівника, є такий Шемот Василь Миколаївич, є племінником директора рибака і разом із тим начальник природонаукового відділення. Тобто це говорить про те, що ТМР «Грінвуд» і директор Карпатського біосферного заповідника «Рибак» є у змові. Скасувати рішення обласних депутатів і визнати недійсним договір з товариством «Грінвуд» в обласній прокуратурі намагалися ще у 2010 році. Але Київський господарський суд у позові відмовив. Напередодні в прокуратурі відкрили нове кримінальне провадження. Йдеться про ймовірну службову недбалість, яка допущена окремими особами, яких ми зараз встановлюємо, що призвело до того, що на даний час це товариство використовує мисливські угіддя, не сплачуючи при цьому кошти. Про яку саме суму йдеться, поки що невідомо, як і те, чи може це стати підставою для повернення заповідних угідь. Катерина Сирокова, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Закарпатська область.